Фіксували, в принципі, і залучення адміністративного ресурсу в деяких містах. Ми фіксували використання кандидатами і супутніми з ними громадськими організаціями роздачу у вигляді виграшних подарунків від безкоштовної лотереї, там пральної машини під час концерту, бензопили, надувного матрасу. Ми бачили приклади незаконної агітації, коли агітація розповсюджувалась без вихідних даних або до старту виборчої кампанії, до офіційної реєстрації кандидатів. Були також в Хмельницькій області випадки, коли один з кандидатів заявив про напад на нього з використанням холодної зброї, і інший кандидат заявив про погрози вбивством йому, якщо він не зніметься на вибори. Власне, зараз цими справами займається поліція, вивчає, наскільки там все відповідає дійсності і чи будуть когось притягувати до відповідальності.